Окупанти штурмують Авдіївку. Бої навколо міста не вщухають третю добу. Лише за останні 24 години росіяни випустили по місту зо два десятки ракет, повідомляють в Авдіївській міській військовій адміністрації. Під завалами зруйнованих багатоповерхівок можуть перебувати люди. Утім, через щільні обстріли проводити рятувальні операції неможливо. Посилення окупантами атак Авдіївки проаналізували в Американському інституті вивчення війни. Там кажуть, штурмами Авдіївки російська армія намагається не допустити просування українських сил на інших ділянках фронту. Докладніше про ситуацію далі. Окупанти на Луганщині не припиняють спроб наступати в районі Макіївки. Тільки за останню добу росіяни здійснили 8 атак. Наші оборонці дають відповідь. Поблизу Білогорівки окупанти завдали понад 10 ударів по позиціях наших військ. Гатили з авіації та артилерії. Активізувалися наземні вилазки ворога в районі Серебрянського лісництва. Через постійні обстріли все важче діставатися в деокуповані села Луганщини. Жителям Невського, Макіївки, Греківки та Новолобівки поліцейські та волонтери привезли хліб, зимовий одяг, ліхтарики, сірники, свічки та супутниковий зв'язок. Це єдина можливість для короткого спілкування з рідними. З-під обстрілів вдалося врятувати 86-річного чоловіка, якого правоохоронці доправили до безпечного регіону. Втім, у селах поблизу лінії фронту є люди, які попри підвищену небезпеку відмовляються виїжджати. На Лиманокуп'янському напрямку за добу зафіксовано більше 600 обстрілів наших позицій росіянами. Ворог використовував літаки та дрони. Тим часом бійці одного з підрозділів ЗСУ продемонстрували результати російського наступу на одному із напрямків. На кадрах цілий цвинтар ворожої техніки. Два десятки підбитих танків, серед яких і аналогавні Т-90, броньовані машини, гармати, САУ «Акація», вантажівки «Урал» та легкові автомобілі. Гаряче під Авдіївкою. Росіяни намагаються одночасно штурмувати місто з 10-12 напрямків. Роблять це під прикриттям ракетних атак і обстрілів з важкої артилерії та авіації. Чергове привітання від сусідів. Ракетний удар. Такий сюр. Спортивний майданчик. На ньому, на його фоні, будівля, яка 9 поверхів склала під'їзд. Точно відомо про одну жінку поранену. Є інформація, що під завалом можуть бути ще двоє цивільних людей. Перевіряємо. І минула доба в Авдіївці була неспокійною. Ворог обстрілював позиції військових, саме місто, є численні руйнування. Жінка, яка поранена, скоріш за все, їхала на цьому велосипеді. Я не знаю, як це так може бути. От така листівка біля велика лежала, що це десь з будинку вилетіло, чи що. З праздником Побєди. Буде день перемоги. Побєди точно не буде. Українські війська використали керовані авіаційні бомби для удару по стратегічно важливому мосту для ворога на трасі Горлівка-Ясиновата. Знищення переправи перекрило логістичний шлях окупантам для постачання зброї та пересування військ. Спроби атак фіксувалися і в районі Мар'їнки. Під вогнем окупантів вся лінія фронту. Константиновка, 6:37 утра, прильот, 4 ранених. 9-річна дитина з Костянтинівки постраждала внаслідок влучання в її будинок російського снаряду. Дівчинку поранило в голову, зазнала травм і її мати. На жінку впала стіна. Як себе чувствуєш? Голова болить? Ножка, що з ножкою? У Турецьку парамедики врятували літню жінку, що залишилася під руїнами власного будинку після того, як у нього поцілили росіяни. Попри небезпеку обрушення, поліцейські розшукали її під завалами та винесли на руках крізь уламки. Обстріл був з завалом дому. Тривають бої на Бахмутському напрямку. Тут українські оборонці відбили атаки противника в районі Андріївки. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області.
мали успіх в районах східніше Кліщіївки та східніше Андріївки. Зірою у Збройні сили України Світлана Дашкевич, Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».